Пропускаємо нардепку спочатку. Ми штовхаємося, спокійніше. Спокійно, коридор робимо. Тут порним коридор робимо. Коридор робимо. Станьте більше. Говори, Кума, всі прота назад! Народні депутати, приготуйте посвідчення свої! Народні депутати, посвідчення приготуйте, дістаньте нагору! Пропустіть нардепи! І що, далі? А далі той самий цей. А там двері. А це вже не перший раз, це минулого разу. Без ручки. А за дверима?